доброго дня, з вами компанія Tech Army. Значить, прийшов все-таки час запустити DP37. Нагадаю, що тут у нас 4-секційна система від Raven. Контрольний клапан, ретротомір, редукційний клапан з манометром. 4 батареї ротометрів, 2 електричних насоси Renko. Так, далі в нас тут стоять робочий орган Кітон. Вже виливається Кітон. Також присутня в системі фільтр грубої очистки. Встановили тут ззаду для зручності чистки. Так, по виливу у нас контролюється все джондірівським контролером. Вилив у нас наразі 40 літрів при швидкості 10 км. На кожен ряд у нас йдуть відсікачі. Зараз піду покажу ще на моніторі, як це все виглядає. Новий 8R. Так, ось вигляд монітору. Значить, це у нас головне меню. Йдемо в тест, показує, що швидкість 10 км, норма 40 літрів. Таким чином можна відключити секції. Ми відключили праву крайню секцію. Можемо її включити. Клієнт буде задоволений.